сьогодні. Це просто жахливо. Ти стала жорстокою. Я не мала такої ставати. Я взагалі-то багато чого досягла сама. Я особистість. Навіщо ти тоді так вчинив? Це ти в усьому винен. Ти. Що мені тепер робити? Де я? Обручка з рубіном. Як я раніше цього не бачила. Сьогодні рівно о 18:00 на каналі «Україна».